Всім привіт! А ми нарешті розпочинаємо наш проект Cover Crush Test. І ось сьогодні я буду розміщувати першу вакансію і хочу подивитися, а що бачить клієнт, да? Як він обирає критерії, що він зазначає, коли розміщує вакансію. Да? Напевно, всім це цікаво. Які ключові слова він обирає і як система допомагає їх підібрати для нього, тому що для клієнтів тут все значно легше, ніж для фрилансерів. І, можливо, саме ці ключові слова повинні бути у ваших описах вашого баю, у ваших скілах, да, для того, щоб збільшити шанси потрапити саме на цього клієнта. І для цього ми давайте знову потрапимо у наш дашборд. Я вже підготував, до речі, одну вакансію. Це буде лого-дизайн. Да? З цього ми і почнемо. І буду очікувати пропозиції від всіх дизайнерів, да, які на нас підписані, які знаходяться в нашому каналі. Буду очікувати на ваші пропозиції, але дуже важливо, пишіть так, як ви пишете завжди, для того, щоб ми могли розібрати, а що ви робите не так і де ви допускаєте грубі помилки. Тож, запостити вакансію. На який термін, да? Ну, скільки нам потрібно часу? Ну, давайте short term. Далі, мені пропонується вказати заголовок. В нашому випадку це буде лого для проєкту, для краудфандингу. Реальний проєкт, який ми зараз реалізовуємо. Далі пропонується категорія, в якій я хочу шукати фрілансера. Design and Creative, Logo Design. А, лише одну категорію я можу обрати. Окей, нехай буде Logo Design. Next. А які ж скіли має мати, да, фрілансер, якого я шукаю? Загальний графік дизайн, лого дизайн, Adobe Illustrator, тому що ми ж хочемо у векторному форматі отримати лого. Brand Identity, да, якщо він має такі скіли, це буде дуже круто, тому що ми не плануємо зупинятися лише на логотипі. Це лише перший крок. Logo Transparency, 3D Mockups, Logo Style, Мінімалізм, Вектор. Давайте зазначимо якомога більше. Stationary Design. Все. Лише 10 скілів ми можемо додати. Але ні, мені ще цікаво, знаєте що? Мені ще цікаво краудфандинг. Для цього, щоб додати краудфандинг, мені треба щось видалити. Напевно, це буде Social Media. І сюди краудфандинг. І, напевно, ще галузь додам. Тому що мене цікавить дизайнер, який вже має досвід у цій галузі. Не лише в логотипах, але розуміються на особливостях моєї ніші. Agriculture. Окей. Далі ми будемо зазначати обсяг робіт. Small, якщо щось швидке, medium і or large. Дійсно, у нас large не буде. Давайте зазначимо medium. Далі. Скільки часу? Я думаю, що ми зазначимо середню тривалість. Який рівень? Ну, звичайно, я хочу отримати експерта. Тому що мені ще хочеться подивитися, а як же будуть зазначені не експерти серед інших фрилансерів. Да, напевно, я от зазначив, що, можливо, я в подальшому з цим фрилансером продовжу працювати. І саме в цьому зацікавлений Upwork. Саме тому він знижає комісії на постійні відносини між клієнтами та фрилансерами. І після того, як ви перескочите поріг у 500 баксів, комісія буде вже не 20%, а 10%. Тому у цій схемі зацікавлені і фрилансери, і клієнти. Баджет. Дивіться, дуже цікава картина. Клієнт одразу бачить діаграму вартості часу дизайнерів. І як ми бачимо, по лого-дизайну найбільш розповсюджена це 25-30 доларів за годину. Є і інші пропозиції. Є навіть більш ніж 130 баксів за годину. І є за 5. Клієнт вже на цьому етапі починає розуміти цінність пропозиції, да? От як влаштований ринок і скільки ви пропонуєте, наскільки ваша пропозиція ринкова, наскільки вона конкурентноздатна. Але ми будемо все ж таки обирати фікс прайс. І тут для вас черговий лайфхак. Якщо я клієнт, який ніколи не замовляв логотипи, я просто не знаю, скільки вони можуть коштувати. І я не маю змоги лишити це поле пустим. Давайте спробую додати 1 долар. І ось система мені повідомляє, що найменше, що я можу тут зазначити, це 5 баксів. Тому, коли ви бачите пропозиції від клієнтів, які зазначили 5 баксів, це зовсім не означає, що ваш контракт буде на 5 баксів. Але я зазначу 5. Я хочу подивитися, що мені будуть пропонувати на фікс прайсі. Ми додали наш опис. Перевіряємо, чи все вірно. І далі наше улюблені питання, на які ми теж запитаємо від
відповіді. Моє улюблене, звідки ви черпаєте натхнення? І додаткові. English, ми зазначимо conversation або beta. Ми піднімемо поріг, зазначимо fluent. Other languages. Не будемо зазначати українську, тому що в нас аудиторія нашого проєкту англійськомовна. І якщо ми обмежимо українським, то ми якраз не зможемо побачити, а як реагують іноземні фрилансери. Так, далі ми обираємо. Ми хочемо з індивідуальним фрилансером працювати чи з агенцією. Для нас немає різниці. Location. Я думаю, для нас теж немає різниці. Hire date. Це теж якийсь цікавий параметр. Не знаю, що він означає. Jobs Access Score. О, тут я хочу 90 або більше. Це ті, хто претендують на топ рейт. І хочу звернути вашу увагу, що саме тут, коли я зазначаю Jobs Access Score, я можу зазначити, що я готовий працювати з молодими талантами. Rising Talent. Скільки було зароблено? Тут я теж вважаю, що ми можемо зазначити якийсь поріг. Нехай це буде більш ніж $1,000. Таких буде забагато. Але я очікую, що будуть якісь дуже амбіційні, да, пропозиції від фрилансерів, які ще не дійшли до такого порогу, але можуть мене переконати в тому, що саме їх треба наняти. До речі, тут додаткових налаштуваннях я можу показати, хто може бачити це. Я можу індивідуальну пропозицію надіслати, або я можу обрати, щоб це бачили лише фрилансери з Upwork. Але ми зазначимо, нехай бачать всі. Далі, я можу додати співробітників, які будуть реагувати саме на цю пропозицію. Я також можу зробити буст. Я впевнений, що цими опціями користуються багато тих, хто вперше потрапив на майданчик, тому що ми не розуміємо, як воно працює, ми хочемо вижити з цієї ситуації максимум, якомога швидше отримати те, за чим ми сюди прийшли. Post-job. Ну що? Ми це зробили. І тут вже Upwork нам що пропонує? Він пропонує сплатити фі та запросити талантів, зробити буст і знайти найкращих. Future job. No thanks. Не хочу бустити. І ось одразу на пошту нам прийшло повідомлення, де ми вже бачимо пропозиції, серед яких є обов'язково Rising Talent. Дивіться, за 10 баксів на годину з 94 Job Success Score. Ми бачимо з меншим Job Success Score. До речі, я обирав 90 зі Сполучених Штатів. І ми бачимо ще агенцію. І тут я можу надіслати пропозиції. Але на перший раз я це робити не буду. Я хочу ще подивитися, що я бачу тут. Да, до речі, я бачу безліч інших фрилансерів із різних країн. І я одразу бачу, хто скільки заробив, на яких проєктах. Бачу переваги, хто коли почав працювати. Я бачу скіли, в яких вони працювали. Я бачу, скільки релевантних скілів до моєї пропозиції тут. Я можу додати предліст, наприклад, лого, дизайн, number one. Хто сюди потрапив. До речі, я одразу можу найняти їх або запросити їх на інтерв'ю самостійно, коли ви в пасивному режимі отримуєте пропозиції. І, до речі, хочу звернути увагу, не у всіх включений бейдж «Available Now». Тому є деякі сумніви стосовно його ефективності. Але, напевно, в тому випадку, якщо ви досягли чогось більшого чи ні, є у відсотках навіть, хто що робив. Різні країни, до речі, я не бачу тут пропозиції з України. Отже, я бачу, що я можу запросити лише 30 осіб до цієї вакансії. Тож я теж не можу спамити як клієнт. По-друге, все ж таки, більшість з фрилансерів мають available badge. Незалежності від того, з якої локації вони знаходяться, вони потрапляють у мій перелік. Лише одна особа була з відключеним бейджем. Далі я просто аналізую їх по вартості. Я можу використовувати фільтр. Я можу обрати з відповідної локації. Ну що ж, друзі, тепер буду очікувати на пропозиції і відстежувати, а як же будуть до мене потрапляти додаткові сповіщення від Upwork. Але поки ми чекаємо, я пропоную вам підписатися на наш канал, поставити вподобайки, а у коментарях написати, а з якої категорії ви. Можливо, ще до неї ми не встигли дійти і ще будемо проводити краш-тест для того, щоб ви могли подивитися, а як же виглядають ваші конкуренти.